так робити. Давайте ролики подивимося. Вже тобі цим яйцем. До речі, у нас сьогодні булочки з яйцями, з сиром і з зеленю. Ну, що, підійдеш, я порозкажу про рецепт, а вже потім перейдете до новин. А ролики будемо дивитися? Будемо дивитися. Будемо зараз. Ми подивимося. Не зараз. Так. Ну, добре, давайте ролики подивимося. Ні, що ми зараз? Ролики, ні, ми не дивимося зараз. Ми готуємо зараз сніданок. Так, готуємо сніданок. У нас є булочки. Що, звідти витягуємо всю м'якоть. Беремо, натираємо сир. Що ще? Більш нічого. Розбиваємо яйця, вкладаємо туди. Потім зверху сиром трішечки додаємо вершкового масла, якщо є, або просто вершків. І все, і встаємо в пічку. Ну все, йдіть, можете розважати новинами. Що там, Анастасія Волочкова, світ. Можна я? Друзі, декілька новин буде від Євромайдану. І, звичайно, зачитаю одразу. Відгуки вже пішли на мій заклик. Чи потрібне розважальне шоу в час такої, я б сказав, політичної кризи? Бо, знаєте, багато, Валера, люди нас називають такий Декамерон шоу. Типу, знаєш, перше время чуми. І думають, що ми тут реально, може, дійсно ми Декамерон. Відмінити в такому форматі не час. Лина, ну вот пиши, Людмила, ведьмин, не час. Лина, сегодня ты свежа, такая причесочка тебе идет. Юля, учи английский. Валера, ты что, замерз? Будь бодрей. А Славко, как Славко, Мишка Мелитополь. Сараула, як ты их терпишь? Наскільки тебе вистачить? Це я при трьох курасанів. Ну, я зрозумів, що я в кіно стерпиш. Ви позитивні люди, ваша передача приносить тільки позитив. Пенсіонерка з Дніпропетровська Ірина пише. Менше би політики в вашому шоу, дуже багато. Менше би політики в вашому шоу, дуже багато. У вас від розвлекательної, а політики і так вистачає. Друзі, як вважаєте ви? Як вважаєте ви? Для нас це дійсно важливо. От я вам зізнаюся, на мене відбувається от певний тиск. Так? На тебе? На мене відбувається на певний тиск. Ну як, який тиск? Не фізичної розправи там, да? Я займаюся своєю роботою. От мене тисне моє суспільство, оточення. Вони кажуть, ваше шоу, як ви можете розігрувати автомобіль під час того моменту, коли люди там, такі трагедії відбуваються. Ми кажемо, люди, ви реально відчуваєте, що курасани, ну, не... Не те, що не захищають, вони засуджують всі ті дії протиправні, смерті. А я скажу так, Валера, от в мене з цього приводу є думка. Почекай, я ж не доказав. Я ж не доказав. І просто оці тижні, коли відбувалося, я видалив себе з соціальних мереж. Чому? Тому що люди перестають думати своїми власними головами. Вони читають ці пости, різноманітні, правдиві. Ніфіга не роблять. Ні, є роблять. Правдиві і неправдиві пости. І в них мозок вже атрофується. Вони потрапляють в середовище. Інформативне. Потрібно думати своєю головою, ходити, робити свої висновки, сприймати ситуацію, як сприймаєш ти, а не те, що тобі нав'язують. От тому я вам кажу, друзі, звертаюсь до вас. Хочете, напишіть, як ви вважаєте про наше шоу. Чи потрібно воно в цей час скрутний, чи не потрібно? Я тобі скажу. Видаляти соціальних мереж – це неправильно. Тобто потрібно слідкувати за інформацією. Просто єдине, що як ти до цього відносишся. Просто потрібно вміти розслаблятись. І все. Я скажу, була цієї суботи в одному з київських готелів. У мене щось на голові така... Така дупа стерчить. Цей, Інтерконтиненталь. Не треба рекламувати готель, Ліна. Не обов'язково це робити. Було відоме весілля цими вихідними. Так. В суботу було, так? І багато хто, дуже відоме таке, ну, гучне весілля, звичайно. Виступали і зірки російські, і українські, і відомий ведучий був, і все, значить. І от хтось засуджує, що от, як можна, такі події, і одружуватися. А я от подумав собі. З одного боку, це було дійсно таке, боже, який жах, як можна, такі події, прям перше время чуми. А потім я так подумав, а що, не одружуватися під час цього? А що, не кохати? А що, вибачте, не любити? А не займатися сексом, пробачте? Ні, то можна весілля, але можна його перенести на якийсь інший період часу. Ну якщо вже люди кохають на одного, вони це запланували, можливо, за півроку це весілля. Ну якщо такі події, що, не... От скільки від часу помаранчевої революції там от на Майдані склалося пар, які там покохали і залишилися разом. Чому от під час такої історії не може бути кохання? Мені здається, що не потрібно це висвітлювати. Тому що я так розумію, що там преси були достатньо такі багаті. Ні, там не було преси, там були ці жовті папараці, які втіхаря. Ну, там прийшли... Не факт, що я не запрошувала. Мені здається, фотосесія обов'язково буде в одному з журнальчиків, куплене місцечко собі тисне. А я от погоджуюся з Валерієм, і знаєш, про те, що ти сказав, уже давно про це говорив Антон Павлович Чехов, про те, що переставайте читати книжки і переставайте читати газети. Починайте відчувати і починайте думати своїм власним мозком.
мозком. От тоді можна дізнатися про цей світ набагато більше, ніж просто мірками інших людей відчувати все, що відбувається в цьому світі. А щодо розіграшу автомобілю, я думав, якщо ви проти розіграшу автомобіля в програмі «Ранкові курасани» і хочете підтримувати, то реально візьміть участь, виграйте автівку, продайте її, віддайте гроші на Майдан. Віддайте гроші на Майдан. Слухайте, давайте зараз не будемо вам куди гроші віддавати, кожен знає, як їх застосувати. Нормально, не будемо рахувати чужі. Краще заробимо свої. Молодець. Славко Соломка завжди говорить про те, що напрямок грошей визначайте самостійно. От. Але якщо цей потік малесеньким струмочком піде в мій бік, то я буду щасливим. А я яким буду щасливим, якщо цей потік трошечки так в мою сторону ця дзюрочка полється? Я хотів би поговорити про спорт. От коротенько, про спорт. От мера міста Сочі буквально запитали, вчора з'явилася на телеканалі «Дощ» інформація про того, а що ж мер міста Сочі збирається під час Олімпіади робити з геями? Є ж геї там. Як любити їх? Мер міста Сочі, значить, заявив, що а Сочі немає геїв. Взагалі такої проблеми навіть немає. А він типу особисто це перевіряв. Такого немає це. Взагалі немає. От немає і все. А потім, значить, взяли інтерв'ю, телеканал «Дощ», у директора сочинського гей-клубу. І він зізнався, що він є подробиці, тобто оплот для геїв там є. Він дійсно сказав, що геїв, проблеми з геями немає, вони є. Але каже, що вони є не тільки, значить, в клубі, яким він керує, а є ще там і в мерії, і в Держдумі, і скрізь. І проблеми з ними ніякої не буде. Ти говорив на минулому тижні, що правильно говорити не геї, а правильно говорити гомосексуалісти. То якого ти говориш «беня гей»? Валерія на тебе впливає. Йому сьогодні подобається говорити неправильно. Валерія на тебе впливає. От неправильно. Ви прострижені, я вам прокушу. Мені одна журналістка сказала, до речі, днями буквально, вона мені сказала, що взагалі неправильно казати «нетрадиційна орієнтація». А, вже не традиційна. А як правильно? Неправильно? А то, що це традиційна стає. Слухайте, ми, здається, вже в меншості. Добре, давайте не будемо про це говорити, дійсно. Це філософське питання. Ви прокошений, я прострижений. Чули, не чули, Яценюк відмовився, лівий берег, так, відмовився стати прем'єром. Так? Лідер «Батьківщини» Арсеній Яценюк відмовився стати прем'єр-міністром за пропозицією Януковича. Лукаш повідомляє, прес-служба президента сказала про це. Арсеній Яценюк возглавит правительство України, согласия не дал. Переговори будуть продовжені, сказала результатах встречі Януковича Лукаш. Тобто, Валера, все-таки салату гетьманський з морквинкою, цукеркою і салом та протеїнами не буде? Не буде. Бачиш, який я вчора пропонував, натякав, ніхто не зрозумів, що це за салат. Бачиш, все ж таки... Все-таки лишається капуста в салаті гетьманській. І ще важлива умова. Нарешті, правий сектор висунув свої умови для врегулювання кризи. О, так всі говорили, правий сектор, вони не хочуть те, вони хочуть це. Нарешті з'явився список, все ж таки недаремно, ми вчора також говорили про це, що немає конкретних вимог. Отже, вимоги проведення конституційної реформи, припинення силових дій з боку влади, оголошення повного звільнення учасників протестних дій і закриття головних кримінальних справ. Привлечення к відповідальності правительства Ніколая Азарова, переформатування ЦИКа, відміна законів, прийнятих 16 січня, переформатування Беркута і створення якісного іного спецпідрозділу МВС. Значить, покарання виновних в вбивствах, знущаннях і побиттях мітингувальників. Найти пропавших активістів Майдана, узаконіть спортивно-патріотичні організації, не допустіть власті політиків, дискредитувавших себе во время прошлого правління. От такі вимоги правого сектору. Ну, тобто, вчора опозиція закликала сьогодні виходити о 12 годині дня на Майдан Незалежності, да, аби підтримати, власне, оті дії правомірні, революційні, які закликам від народу. І сьогодні на нараді будуть всі екс-президенти, як вчора було зазначено. Вчора теж вони були. І Азаров теж, він долучиться до цієї місії. Ти знаєш, я так вчора подумав собі чомусь, що от в даній ситуації, яка склалася, так, отака складна ситуація, от нинішній владі, от було б значно вже простіше, от розвернутися просто, піти в відставку і поїхати за 7 морів, як кажуть. Ну, а в них є така можливість. Настільки всі багаті люди, от клянусь тобі, якби я мав 10-ту частину, скільки мають вони, мені б вистачило до кінця життя. І я думаю, що вистачило б моїм онукам. Славко, ти просто не ці статки, розумієш? Ці можновладці, вони
не бояться і не хочуть втрачати оце все, що в них є. Мені колись одна геніальна людина, один дуже багатій. У мене один знайомий, один дуже багато людей. Неймовірно багато. Геніальний ще до того. Співвласник однієї дуже великої агрофірми. Дуже великої. Добре. Він вже вийшов з бізнесу, не займається бізнесом, тому що в нього загибилася родина через цей бізнес. Mm. І він залишився один, він не працює. І він, значить, сказав мені, що будь-якій нормальній людині на життя, от з головою, взагалі на все, що ти хочеш, на все, потрібно 20 мільйонів доларів. От по факту. 20 мільйонів доларів. Всі інші гроші, які людина заробляє, лише для того, щоб захистити ці 20 мільйонів. Я тобі хочу сказати, 20 мільйонів, тут люди 10 доларів не можуть знайти. До речі, сьогодні UA повідомляє про те, що, значить, відбулася якась нарада, на якій прем'єр-міністр, віце-прем'єр Костянтин Грищенко заявив, що українці стали снізили потреблені біологічно цінних продуктів. Увага, друзі, снізили потреблення. Це не українці знизили, це ви їм знизили споживання цих продуктів. Ну, українці тому, що готові комусь не їсти. Вистачає 20 значить, мільярдів, на 37% м'ясопродуктів, молочних продуктів 35, риби 38, риби навіть на 8, риби на 81%, яєць на 38. Тобто споживчий кошик знижено на відсотків 30, виходить. Що ну, там в тому кошику вже залишилося? Але новина, і кажуть, що українці стали вживати неякісну їжу, що українців дуже неякісне стало харчування. Але новина парадоксальна. Виявляється, що нещодавно 600 пасажирів американського лайнера підхопили норовірус. Що це таке? Норовірус – це вірус желудочно-шлунково-кишкової інфекції у берегів американських Віргінських островів. 564 пасажири і 47 членів екіпажу. Так виявляється, що українці, скажуть, вони непогано живуть, вони ж віруси не підхоплюють, бачите? А як там, в Америці, от вони отруїли 600 людей. Зараз для того, щоб українці жили так, правильно і до якісно харчувалися органічну продукцію, потрібно витрачати в місяць, ну, десь 1000-2. Отак, щоб дійсно жити нормально. Але і це не родина із чотирьох. 1000-2 якісно харчуватися? Так, органічні не продукти, якщо разом там. Ліна. Курочка якась, молочко, якісний хлібчик. А ну стоп, стоп, Ліна. А ти пам'ятаєш, наскільки вам кошика вистачило для вашої сім'ї? Ну, 700 гривень ви витратили. Ліна, квартплата. Ну, тобто це загальні суми. Загальна сума не вистачить 2000 гривень. Спробуй прожити на 2000 гривень, заплати за квартиру. Та ви ну як не вистачить? Закрити. 2000 доларів ти мала на увазі? Це в середньому 2000. 2000 доларів? 2000 гривень на нормальну сім'ю. Ну, це реально. Не вистачить. Так, слухайте все. А хто? Я так проживала. Проживала? Я проживала за таку суму. Не голодною залишиться тепер після дня народження Анастасія Волочкова. Бо, як повідомляє інтернет-портал для справжніх жінок Івона Бігмірнет, їй на день народження, щоб ви розуміли, подарували козлика. Марія Рібас їй подарувала. Вона його буде доїти того козлика? І в голодні часи. Жінка, яка може підняти свої пуанти на високий рівень, хочу вам сказати, не пропаде. Козлик їй не дасть загинути голодною смертю. Вона за допомогою козлика, ні, вона буде знімати відеокліп. Так як з конем, от попередній відеокліп, вона називає «Я на козлику». Тобто, тепер, якщо в російському шоу-бізнесі вже є одна коняка, ми знаємо, хто це, то тепер у козлика з'явиться коза. Так. Та вже не коняка, вона вже собі змінила імідж. Хто? Змінила імідж, вже не коняка. Імідж. Але мені здається, що захисникам по правам тварин вже потрібно піднімати хай, як чого? То кажуть. Який ну край? Тому що, якщо Анастасія Волочкова, оця пушинка великого балету, сяде на козлика, то козлик, ну, як то кажуть, прикаже довго жити. І вона козла поставить на пуанти, і буде що? З ним вистави робити гастролі по Україні. Що ще вона цікаво? Попросить звірів допомогти. Так. Мені дуже цікаво, що на цьому порталі з'явилася інформація про це історія кохання Арсенія Яценюка. Більше 15 разом, років разом. З'явилася інформація про Віталія Кличка. Так, що, як правильно хочу вам сказати, так, історія любві Віталія Кличко із питання рінгом і політикою. Так, ми бачили. А де тягне Бог? Так, зачекай, ми бачили історію. А тому, що йому не запропонували посаду, тому його і немає. У тягне Бог, а любов – це сало. Скажи мені, а історія любві Віталія Кличка, яку ми бачили після зламу його електронної пошти, чому про неї не пишуть? Але найбільше мені сподобалася інформація про те, що ось неймовірна історія відбулася в сім'ї у Північній Індії. Вагітна жінка із чоловіком мали вийти пішки до лікарні 70 кілометрів.
Ви розумієте? Щоб дитина з'явилася на світ. 70 кілометрів протопати, щоб дитина побачила цей світ. Друзі, декілька от ставили питання, декілька відповідей. Кураса не розслабляють, треба їх. Мені здається, треба їх. 2000 вистачить мені, я на дієті. Треба їх. Піпець, хватить політики, хоч о погоді говорите, противно. Назовіть політичні курасани свою програму. Бред, Мішка написав. Так. Яценюк відказався від трона, тому що знає, в голожопній Україні вони нічого не зможуть хорошого зробити. Ліночка, ми зараз, мені здається, що зараз нудно якось стало, нудно. Я пропоную, от зараз всім, хто нас дивиться, давай. Треба, Валера, ти теж маєш повторювати, але тобі важко, тому що в тебе вже, як кажуть, літа на усі повернули. І ти можеш, значить, ми маємо зараз зробити зарядку. Показую. Ліночка, давай. В тебе зручна сукня, в тебе незручна. Це сидяча зарядка? Можна сидячу. Значить, дивіться, ми беремо ногу, праву. Так, і ось трошечки до грудей. Ні, до я грудей. Не можу робити. Я... Чому сукні. Ти не можеш? Ні, я тому що сукні. Що це за... Отак, от дивися. От трошечки до грудей. Що таке? Що сталося? Ліночка, вище. Ви Валера, поможи. Я не взагалі вище сидите. Нічого. Ми від'їхали від стола. Ми від'їхали від стола. Нічого. Я ж ви не взагалі насіла. Від'їхали від норм. Ліночка, ногу вище. Ось так, до себе. До себе ногу. Ця зарядка допомагає вийти з кризи, так? Ця зарядка допомагає вийти з коми навіть. З коми? Добре. Ну, з коми, коли, знаєш, такий зранку колапс виникає. І ти так, знаєш, іноді люди зранку в комі такий. Друзі, знаєте, хто така? А потім беремо ногу і за голову. Отак от треба. Дивіться, дивіться. Це мама мене завжди говорить, це з усіма таке буде, чи через одного. Бачите, у нас сьогодні за столом майже з усіма. У мене не сталося. Все, наші яйця, бачите, яйця в булочках або булочки з яйцями. Вони вже готові. Булочки з яйцями? Яйцями, так. Я розумію, що... Як ватрушки, знаєте, по сварушку? Звучить трошечки... Ну... Як леді буль. Не політизуйте все, що пов'язано з іншими продуктами. Тим паче, що візьмися за капусту квашену, кого згадаєш? Юлічка, а чому ти перед тим, як запікати, не насипала сиру згори? Я насипала трішечки сиру, тому що яйця, вони, знаєте, в Україні дуже великі, і вони так гух, ти знаєш, і розвелися. Кого які? Хтось перепилів за любить дуже. Я знаю, це українські хачапурі у нас зараз. Так. Українські хачапурі по-хахляцьки. Ну, як ладжанські. Що? Це те саме. Славко, як так можна? Що Славко, це? Я себе, наприклад, я не соромлюся, це я себе не називаю хохлом. Ну, що так, такого? Українець. Слухайте, тут є така новина, що Джері, знаєте, хто така Джері Холіуел? Хто? Джері Холіуел. Холіуел. Це екс-учасниця Spice Girls, це і Трейнінг Мен, яка співається. Вона може поїхати на Євробачення від Великобританії, яке відбудеться в Копенгагені. Але ви пам'ятаєте, що раніше була інформація на одному із таблоїдів, що їде від Великобританії Камалія? Вона дуже популярна. Камалію. Я тобі скажу, ви, друзі, смієтеся, а Камалія, наприклад, я її дуже поважаю. Чому вам поясню? Вона в Європі реально популярна. Послухайте, в мене був колапс. Я в Іспанії в травні місяці. Ми приїхали відпочивати на тиждень. І я зранку, перший день, я виходжу в готелі, спускаюсь з ліфта на сніданок. Виходжу, там телевізор, плазма висить. Я виходжу, і Камалія на головному музичному іспанському каналі свою Butterfly показує. Я отак от як став, ми отак от з Вікою стояли. У нас так от щелепа відвисла, і ми не могли повірити, що це реально Камалію в Іспанії показують. Одна з найпопулярніших співачок. Тому я думаю, Слава повертає свою щелепу на місце, ми йдемо на рекламу. Криза жанру та способи її подолання. Про це поговоримо пізніше. І спробуємо, до речі, хачапурі по-хахляцьки. Та не кажи ти.